нарисовал, как дети бегают, запускают воздушных змеев по полю в солнечную погоду. Я нарисовала луг, над ним радугу и солнце, и дощик. А что означает твой рисунок? Він означає природу, що на природі хорошо літом проводить час. Сьогодні нарисувала сонечко, небо, травку, цвіток і бабочку на цвітки. Дівчинка какає, держить шарик і радуга. А що означає дружба? Дружба. Море, песок, кораблики. Мы мечтаем так провести свои летние каникулы. Я нарисовал, ну, это как бы мечта какой-то маленькой девочки, мишка на травке. Ну, и такое все живое, даже и, ну, как бы и небо, и солнце, они все такие живые. Я нарисовал солнце. Побажала їм завжди бути веселими, ніколи не хворіти і не сумувати, і щоб у них було багато друзів. Я пожелала б, щоб всі діти були здоровими. Щасливими і були здоровими. Щоб вони радувалися своїми малюнками. Щастя, всього самого найкращого, здоров'я. Всім пока!